який якраз помер перед живим днем пам'яті Арнольда Пещерського. Розповідав, що Арнольд ще до всієї вот этой громадської діяльності просто його наймав для того, щоб він прикладав статутні документи на білоруську мову, хоча для перших фірм це не потребувалося. Досадково було, здається, і російською. Але те, що було, вже було. Тут ще одна сумна вістка. Вітовт Мартиненко відійшов. 26-го будемо ховати. Ігонова Щабра, з которым, да, стрічного брата, Анатолія Мельгуя, ось, которые були разом. Ось, сходять так само нормальні люди. І ось той страшний 99-й год, коли Білорусь шмат кого позбавилась. І ім'я Арнольда Печерського, воно стоїть там же, де стоять імена і Віктора Кольчева, і Юрія Захарова. Геннадій Карпенко. На жаль, зараз ми дуже слабі, у нас нема можливості вшанувати навіть пам'ять тих білорусів, які віддали своє життя за те, як просто білорусі людьми звалися. Бо діяльність менавіта Арнольда як підприємницького лідера, вона вкладалася в ту знакомиту фразу «Я купаю, людьми зватися, бо ми є люди». І натурально, вот эта сьогоднішня ситуація, коли людей практично масово примушають порушати закони для того, щоб вижити, коли справді відбуваються жахливі речі, коли люди бувають, навіть беруть кредити для того, щоб платити податки, це просто невыносимо, і це так само, був би Арнольд живий, так викликало б у нього просто страшне обурення. Підкреслю, він в одрозні від інших. Розумів дуже просту річ, те, що писана була на стігах усіх народів Східної Європи в 19 столітті, те, що свої мусять по своїй йти до своїх. От ця білоруська солідарність, не знаю, може, Олена Кристі мені розкаже. От, у нього була, і у неї абсолютно просто на російській мові, а лише білоруські національні коштовності не тільки розумів. І він сам був національною коштовністю, він за кошт своєї діяльності. Бо діяльність його, справді, була дуже важною, і коли Шира, після його гибелі, ніхто його не зміг змінити. Бо так от у нас дуже часто буває, що кажуть там про особистий фактор, часом напридумують дуже шмат, щоб там ось хтось і когось витягне. А лише Арнольд мав ще якусь рису, дуже важливу, яким не хапає шмат таким лідерам. Це був білоруський працівник. Это человек был, который не только мог ставить некие мэты, но он завсёды працевал, как это и мог выкинуть у таких людей. Завсёды не хапало в любой краине, и Беларусь тут не является выключением. Вельми, конечно, удар тогда в 99-м году был мощный. От этого удара по великому рахунку предпринимательский рух не отошёл в этот час. Я глубоко переконанный, что всё-таки, ну, не знаю, как я, вот тут именно докладно доживет до того часу, коли в улице Арнольда Печерского будет в Менску, бо ты и завоевания предпринимательского руха, которые были на вас в этом стагодце, вельми тесная игра связалась с Арнольдом. Бо уже по пылных лекалах, по пылных методиках, працевать значительно простее, бо уже сдается, что это совершенно речь. Тому, шановное господарство, вшануємо пам'ять Арнольда Печерського.